Новий спалах пташиного грипу високопатогенного штаму H5N6 виявили у Південній Кореї. Вірус зафіксували на качиній фермі у провінції Чолапукто. Міністерство продовольства запровадило дводенну заборону на переміщення країною свійської птиці. На птахофермах по всій країні проведуть дезінфекцію. Рік тому спалах вірусу у цього штаму призвів до епідемії. Тоді довелося знищити 38 мільйонів голів свійської птиці.